Від 6 до 39 тисяч гривень Міністерство освіти України оприлюднило мінімальні ціни на контрактне навчання у державних вишах. На Дніпропетровщині їх 16. Серед найдорожчих навчальних закладів регіону – Академія фізкультури та спорту, Університет митної справи та фінансів, Академія будівництва та архітектури, Національний університет імені Олеся Гончара і Національна металургійна академія. За рік навчання у цих вишах потрібно викласти щонайменше від 19 до 32 тисяч гривень. Водночас, за інформацією Міносвіти, мінімальна вартість навчання не може перевищувати 3 середні зарплати. На Дніпропетровщині ця сума – 32 тисячі гривень.